Винайти і налагодити виробництво вакцини від коронавірусу престижно та економічно вигідно. Звісно, якщо вдасться довести справу до кінця та укласти з урядами різних країн світу багатомільйонні контракти. У 2021 році виробникам вакцин від коронавірусу, американським компаніям Pfizer та Moderna, прогнозують виручку у понад 33,18 мільярдів доларів відповідно. То як зробити вакцину від корони? І скільки це коштує? І чому ніби зовсім нові вакцини від COVID-19 безпечні? За даними ВООЗ, на стадії клінічних досліджень нині перебувають аж 114 вакцин від коронавірусу. Ще 185 наразі випробовують на тваринах. До схвалення регуляторними органами і отримання дозволу на масове застосування доходять одиниці. А починається все з розробки технології кандидата у вакцини. Цей перший етап суто лабораторний. Науковці спочатку вирощують збудник інфекції у культурі клітин та прибивають його у пробірці хімічними речовинами або високими температурами, щоб зробити цілком безпечним для людини. Так створюють інактивовані вакцини, як от китайський коронавак. Або, скажімо, синтезують матричну РНК, яка кодуватиме певну частку вірусного білку, як от у вакцинах Pfizer та Moderna. Другий етап – доклінічні дослідження. Коли вивчається ефективність препарату на клітинах, на культурах, скажімо, інвітро, в пробірці і так далі, потім на межах доклініки вивчаються препарати на тваринах, на щурах, на кролях, на вівцях, залежно від того, яка модель використовується. Досліджується тваринка, і якщо десь її лабораторні показники відхилилися, все цей препарат, ця молекула знімається з розгляду і вивчається наступний якийсь варіант цієї нової молекули. Із 10 тисяч синтезованих молекул тільки 1-2 зазвичай доходять до клінічних досліджень, каже Юрій Лебідь. Науковці перепровіряють все ретельно і багато разів перед тим, як давати препарат людям. На першій фазі за добровольцями цілодобово слідкують, аби зрозуміти наслідки першого використання препарату. На другій-третій визначають оптимальну дозу лікарського засобу, з'ясовують, наскільки він ефективний порівняно з дією плацебо, тобто пустушки, і збільшують кількість добровольців. Мінімальна необхідна кількість пацієнтів у дослідженні – 12 тисяч осіб, хоча фармгіганти залучають і по 30-40 тисяч добровольців. Від початку випробувань до початку масового виробництва та застосування препарату може пройти від 3 до 12 років. Це у мирний час. Розробники ж вакцин від коронавірусу працювали в умовах пандемії. Але це геть не означає, ніби препарати робили на швидкоруч. В плані ковідних технологій, ковідних вакцин є дуже велика перевага в тому, що не треба думати, на яку молекулу в організмі треба повпливати. Коли людство шукає ліки проти СНІДу чи проти раку, досі не зрозуміло, а який рецептор чи білок в клітині треба виключити, щоб ракова клітина загинула, а своя клітина залишилася неушкоджена. Знання структури SARS-CoV-2 допомогло науковцям суттєво зекономити час. Але чому одним країнам, як от Індії, Китаю і навіть Кубі, вдалося вивести на етап випробувань одразу кілька своїх антиковідних вакцин, а Україна досі не має жодної? І наскільки реально нашій державі створити бодай одну? Кожна технологія, за якою створюється вакцина, зокрема від коронавірусу, вимагає від розробників створення певних умов. Потрібно також розуміти, чи вдасться у майбутньому швидко масштабувати виробництво препарату. Наприклад, перевірена технологія, яку обрала китайська компанія Sinovac Biotech для створення коронаваку, здавалося б, найпростіша, каже Юрій Лебідь, але вимагає величезних потужностей і кваліфікованих спеціалістів та найбільш вибагливі МРНК-вакцини. І навряд чи Україна потягла б виконання всіх вимог для їхнього виробництва, каже фахівець.
коли синтезується ця МРНК послідовність, в цих приміщеннях повинна бути просто фантастична стерильність. Треба таке повітря, яке спеціально повинно готуватись. Не можна просто відкрити там двері. Якщо ми кажемо про воду, те саме, вода повинна бути фантастичної ступені очистки, мільйони доларів повинні бути вкладені, щоб отримати отакий виробничу дільницю, яка відповідає цим вимогам. А чого ще не вистачає Україні для створення власної антиковідної вакцини? Не вистачає всього, тобто не вистачає цих, скажімо, середовищ для вирощування вірусу. Виростити, розмножити, скажімо, треба визначити, щоб до цього вірусу, який попав в інкубатор, щоб до нього не приєдналися інші віруси. І вірус – це наночастка, це просто фантастично дрібний розмір. І тут треба приміщення. Тут треба повітря, тут треба очистка. І зрештою ціна питання. У жовтні 2020-го екс-голова МОЗ України Максим Степанов казав, мовляв, держава готова профінансувати розробку української вакцини у повному обсязі. Йшлося про 100-150 мільйонів гривень. Цього замало, кажуть фахівці. Для порівняння, компанія Pfizer заявляла про готовність вкласти мільярд доларів на розробку і виробництво вакцини. Десь півмільярда треба витратити на те, щоб обладнати потужний завод по виробленню таких вакцин. І десь така сама сума потрібна на те, щоб провести дослідження, всі фази, все перевірити, в багатьох країнах зробити це дослідження. Скажімо, мільярд, мільярд 200, мільярд 500. В Україні це легко може бути. За кордоном це будуть зовсім інші цифри. Якщо вірити МОЗ України, нині у нас працюють аж над трьома прототипами вакцин від коронавірусу. Два розробники мали би вже у вересні представити перші результати, адже отримали фінансування з Національного фонду досліджень України. Ми відправили запит до установи, поцікавилися, на якому етапі нині розробники, скільки коштів було виділено з держбюджету, а ще хто і яку саме відповідальність понесе у разі невдачі. Чекаємо на відповідь і обов'язково вам про все повідомимо.